Сьогодні у Монте-Карло 29-річний Максим Бурсак проведе 29-й бій у своїй професійній кар'єрі. Позаду 26 перемог, з яких 12 дострокових, одна нічия і один програш. В активі 9 титульних поєдинків та 3 виграні пояси. До свого першого титулу Бурсак йшов майже 4 роки. У червні 2004-го боксер дебютував на профірингу, а пояс чемпіона світу IBF серед молоді він здобув лише у квітні 2008-го. Тоді Бурсак у 7-му раунді переміг технічним нокаутом грузина Міхаїла Хуцешвілі. Два захисти цього титулу Максим теж провів того ж року у тому ж Київському палаці спорту. Обох опонентів, італійця Де Кароліса і аргентинця Понце, він нокаутував у 8-му раунді. Після цього Бурсак залишив вакантним молодіжний пояс. Йому вже виповнилося 24 роки. Саме час було почати претендувати на більш престижні титули. У квітні 2010 року Максим Бурсак приміряв свій перший дорослий пояс. Знову Київський палац спорту, знов-таки 8-й раунд. Німець Марко Шульц отримав по печінці, а Бурсак – вакантний титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO. А потім українець на власному досвіді перевірив справедливість одного з найвідоміших постулатів профібоксу. Про те, що втримати титул важче, ніж його здобути, засвідчив вже перший захист. У Дніпропетровську американець Брайан Вера протримався в рингу усі 12 раундів. Але Бурсак був точнішим, активнішим і різноманітнішим. Відтак усі троє бокових суддів віддали українцю перемогу за очками. Так само за результатами підрахунків суддів Бурсак виграв і в наступному захисті титулу. У Києві він 12 раундів лупцював аргентинця Карлоса Хареса, але той все ж таки дочекався фінального гонга, стоячи на ногах. Ще після двох поєдинків Бурсак вийшов на поки найголовніший поєдинок у своїй кар'єрі. 4 травня минулого року він у Парижі боксував за титул тимчасового чемпіона світу WBO проти камерунця Хасана Нданджікама. Тоді Бурсак вперше бився за межами України. І вперше програв. Так після 12 раундів вирішили бокові судді. Куди переконливіше, українець провів свій наступний титульний поєдинок. 2 лютого цього року Франція навпроти Бурсака місцевий боксер Жульєн Марі Сент. А на переможця поєдинку чекає вакантний пояс чемпіона Європи у середній вазі. Чекав недовго. Трохи більше 2 раундів. Після атаки Бурсака рефері навіть не став рахувати, а одразу ж зупинив двобій. П'ятий номер рейтингів версій WBA і WBO. Найсильніший боксер у своїй вазі на своєму континенті. Макс Бурсак знову впритул наблизився до того, аби битися за звання чемпіона світу. Але, як то кажуть, степ-бай-степ. До мрії треба йти крок за кроком. Черговий крок він має зробити ось-ось. Сьогодні у Монте-Карло український боксер на прізвисько «Тигр» вперше захищатиме свій пояс чемпіона Європи. Итак, первым в ринг выходит принц Аарон. Он у нас претендент. Напомним, что Макс Бурсак завоевал свой пояс чемпиона Европы в предыдущем поединке, нокаутировав Жульена Мари Сента у него дома во Франции. И сегодня первая защита. Принцу Аарону 25 років, на відміну від українця, якому 29. Макс Бурсак більш досвідчений боксер, більше титулів у нього в кар'єрі було завойовано. Ну а принц Аарон, як ми вже зазначали, небезпечний саме от своїм зростом 1,91 м і 1,75 м лише у нашого досвідченого чемпіона Європи.
Да, ну, во всяком случае, нокаутером сложно назвать принца Арона. Он достаточно быстрый, техничный боксер, но всего лишь, как мы видели, 5 досрочных побед из 23. Зазвичай принц Арон тримає своїх суперників на дистанції, намагається їх не підпускати близько і таким чином заробляє очки. Ну, а тепер вихід в ринг нашого чемпіона Макса Бурсака, який обіцяв завершити цей поєдинок достроково. Тобто заінтригував нас. Бурсак, конечно, в особом представлении не нуждается. Множество раз мы видели его поединки. И, конечно, пока что мы не забыли его поражение. Единственное, которое у нее есть в пассиве против Хасаманда Манджикама. На кону тогда стоял чемпионский пояс по версии WBO, который, к слову, Хасим Дамджикам потом уже потерял в поединке против нокаутера Питера Кулина. Саме тому Макс Бурсак зазначав, що йому, в принципі, реванш не дуже цікавий, бо він хоче, передусім, змагатися за пояси і в перспективі за пояс чемпіона світу. Неможливо, власне, принц Арон стане такою черговою сходинкою до мрії Макса Бурсака. Третім в рінгі у нас буде Робін Дольп'єр. He weighed in at 73, I beg your pardon, 72.3 kilograms. Ну, теперь нам представляют боксеров, более подробная информация о них. 72 килограмма, 300 грамм на взвешивании. He boxes in the blue trunks with silver trim. Ladies and gentlemen, he was the UK's prize fighter champion. Любить баскетбол принц Арон, і це не дивно, знову ж таки, зважаючи на його габарити. Нравится ему Дэвид Бекхэм. Prince Арон! Який хоч і не є баскетболістом, як відомо, але є співвітчизником принца Арона. Сухой, жилистий, височенний боксер. Ну а тепер нам представлять Макса Бурсака. 72 кілограма, 100 грам на взвешуванні. Любимий боксер Віталій Кличко. Любимая музика рок. Последних 5 поединков мы видим только одно поражение. Любит атлетику. Ну и 26 побед, 12 досрочных у него в активе. Прозвище у Макса Тайгер, Тигр. Пам'ятаємо ми блискучу перемогу Макса Бурсака, дострокову перемогу над Джулієном Мелісентом. Зараз українець в хорошій формі. Принаймні, про це казав Сергій Гордієнко перед боєм, що вони готові змагатися за найвищі титули, за найголовніші пояси з найбільш сильнішими боксерами світу. Поки що неможливо, не найбільш сильний так в цій вазі спортсмен в ринзі проти Макса Бурсака, але це чудова перевірка і хороший такий іспит перед майбутніми боями. Да, в будь-якому випадку поєдинок санкціонірован. Арон має хороший послужний список, так що хорошая защита. Посмотрим, насколько она удачной будет сегодня для Макса Бурсака, который, конечно же, основной целью для себя видит поединок за звание чемпиона мира. Взагалі-то принца Арона звати так Арон Джонс. Принц – це вже потім якось прижилося. Да, приклеилось к нему. Поединок начинается. Ну, как мы и ожидали, Макс Бурсак занимает центр ринга. Мы привыкли видеть его агрессором. Он любит диктовать свои условия, любит идти вперед, ломать соперника. В общем-то, что касается Арона, то он этого как раз не любит. Хотя на предматчевой пресс-конференции сказал, что, в общем-то, он уже знает, что Бурсак будет идти на него, и поэтому он сам будет натыкаться на удары.
нові бої, світові перемоги абсолютної якості. Таким агресором виступає в ринзі Макс Бурсак. Ми бачимо, постійно тисне на Арона і вже так його встиг навіть трошечки залякати, як мені здається. Хоча намагається утримувати українця британець на дистанції, не дуже тут виходить. Зараз Макс не пропускає якихось акцентованих ударів. І так наближується доволі впевнено. Без розвідки фактично. Ну, особых громких имен в послужном списке у принца Арона нет, разве что вот Джон Дадди. В свое время очень перспективный ирландец, который, к сожалению, уже закончил свою карьеру в 2010 году, проиграв Хулио Сезару Чавесу-младшему, который, напомним, тоже сейчас выступает в этой весовой категории. Что интересно, совсем недавно в интернете появилась его фотография. Парень просто настолько поправился, что все сомневаются, что он успеет в следующем поединку сбросить вес. Ну а тем временем мы видим, в общем-то, контроль за Максом Бурсаком в этом раунде. Не спешат оба боксера. Прилипает, как только чувствует какую-то опасность к сопернику принц Арон. Натомість наближається Макс. От добрий такий лівий боковий, наближається з піднятими руками. Добре захищається в атаці Макс Бурсак. І водночас цей лівий боковий вже кілька разів проходив. Да, хороший лівий боковий був. Ми бачимо, защита і проблеми серйозні у принца. Низькувато принц Арон тримає праву руку, і це помічає Макс Бурсак. Власне, так на підході кілька разів вже пробивав. І от бачить ці сплески контратакуючі виконання британця. Да, видимо, хороша реакція у Макса. Все видить, прочитав суперника. Превосходний перший раунд. Приближайся на удар и даешь ему сильно клинчевать. Вот ты его прижал к углу, он сразу тебя захватывает. Не давай клинчевать. Сильно близко не подходи. Вот эти тройки, что на лапах отрабатывали, надо тут колбасить. Понял? И по этажам работай. Понял? Похитрее немножко. И все на нем. На нем сидит. Ты же видишь, он хватает. И внимательно смотри, вот этот. Толкаешь его, он тебя в ответку бьет. Не толкай. Понял? Не толкай. Все внимательно, собрано. Не забывай про печень. Смотрим на повторы. Вот этот левый боковой. Не очень плотно он пришелся. Немного зацепил лишь Арона. Ну а мы видели, что в углу у Макса Бурсака также Сергей Городничев и катмен Андрій Сінніпупов. Viasat – спонсор супутникової трансляції великого боксу. Viasat буде по-твоєму. Да, ну что касается Сінніпупова, то он не только ассистирует в этом поединке, а сегодня он будет в углу другого украинского боксера. Дмитрия Кучера. Вообще интересный вечер бокса в Монте-Карло сегодня. Уже не впервые такой вечер проводится. Ну и, собственно, именно князю Монако Альберту II очень нравится бокс. Он сегодня тоже присутствует здесь в рингсайде. Так что, я думаю, это не последний вечер бокса в Монако. А вот зараз більш агресивним якось, здається, став принц Арон і по корпусу вже Макса, навіть незважаючи на те, що йому це незручно робити, через його зріст пробивав. І от зараз такий сплеск активності Макс загасив і знову ж таки намагається все-таки тримати на своїй дистанції свого суперника. Працює по поверхах, по різних рівнях, корпус, голову, намагаючись розкоординувати свого суперника, який, ну, як і передбачалося, зустрічає українця прямими. Щоправда, більшість з них все-таки у захист йде. У захист Макса, який був готовий до такого перебігу подій у ринзі. Арон не вкладається в удари. Таке впечатлення, що він особо не вміє це робити. І якщо хтось був насторожен таким ростом принца Арона, да, напоминаю, 1,91 м у нього, то сейчас видно по всему, что этот рост ему не то что помогает, он ему скорее мешает. Он не умеет его использовать, поэтому Бурсаку, в общем-то, достаточно легко удается подобраться к сопернику, выйти на свою дистанцию.
Ну, от провалив Макса Борзака, до речі, принц Арон. Так що, можливо, передчасно говорити про те, що не вміє використовувати свої переваги. Все-таки намагається він тримати на дистанції українця, хоча, ну, агресором явно тут виступає саме Бурсак. Да, главное, конечно, главный недостаток Арона, это по всему видно отсутствие нокаутирующего мощного хлесткого удара. Со скоростью тоже тут проблемы. Скорость намного больше у Бурсака. Ну і такі удари, ви бачили, удари по витривалості, я б сказав так, метафорично, удари по корпусу принца Арона завдавав Макс Бурсак. Звісно ж, це впливає, це перебиває дихання. І потім буде, очевидь, українець переключатися і на голову, саме це і робить зараз українці. Ще один хороший лівий боковий, дуже швидко, вовремя, і тут же Арон знову клінчує. Концовка от Макса Бурсака, толчок от Арона. Заканчивай левой рукой. Картина зараз на ваших екранах. Да, карликовое государство, которое любит посещать... Не карликові люди. Да. І там зараз вечоріє. Ну, а пристрастей все більше у ринзі. До вашої уваги третій раунд поєдинку, в якому Макс Бурсак відстоює титул чемпіона Європи за версією EBU. Що, починає набирати обороти Макс Бурсак, це по всьому видно. Більше вкладається в удари. Веде себя более агресивно. Чего не скажешь о Ароне. Он по-прежнему пока что отстреливается с дальней. Не хоче, відверто не хоче принц Арон ближнього бою. Одразу починає в'язатися, обіймати Бурсака. Да, сам Арон, кстати, не ожидал, что ему выпадет такая честь побоксировать за звание чемпиона Европы. Он там намеревался побоксировать за титул чемпиона Великобритании. Но узнал о таком шансе достаточно вовремя, где-то за 2 месяца, то есть подготовился как следует. То же самое можно сказать и о Максе Бурсаке. Нові бої, світові перемоги абсолютної якості. Саме перемоги абсолютної якості прагне у ринзі Макс Бурсак. Зараз він працює першим номером, як то кажуть. Ну, є такий стереотип, штамп. А от і справою влучив, і це хороший знак. Хороший знак для нього, звісно ж, не для Арона. Поступово урізноманітнює свої дії українець. Ну і не готовий до такого перебігу подій, здається, британський боксер. Пытается сейчас провести апперкоты Арон. Именно об этом ему говорил в углу в перерыве его тренер. Также просил почаще использовать джеб. Ну, все логично, только насколько это все удастся Арону. Длиннющий апперкот справа, видит его Бурсак. І зараз от знову ж таки не опускає молодець Макс Лук, працює корпусом, такий іноді розхитивши такий маятник, і підходить з ударом до свого суперника, бо розуміє, що найменша пауза небезпечна, адже Арон, власне, як то кажуть, заточений під те, щоб як тільки наближається до нього суперник, одразу ж зустрічати його довгим, прямим або двійкою. Сейчас неплохая двойка от Арона. Нужно быть аккуратно сейчас. Справа она пропускала Бурсак. Хоть это и не сильные удары, но обидные. Надо все время в работе быть. Долго готовишь, долго, долго. Долго готовишь. Недоволен тренер Сергей Гордиенко пока что. Эта трехминутка была не самая удачная для Макса. Целился только в голову, забыл про печень. Голова, голова, и на печень переводи. Она так сгибается, а у нее печень открыта. Длинный такой по печени туда. Ты понял?
Голова легкий, и туда напечь. Спонсор трансляции – интернет-магазин «Розетка.ua». Цінуй свій час с близкими. Чуємо ми поради у куті Макса Бурсака. Сергій Гордієнко, тренер нашого боксера. Віасат, спонсор супутникової трансляції великого боксу Віасат, буде по-твоєму. Дійсно, вимагає від свого підопічного Сергій Гордієнко, щоб Макс вийшов і просто довів свій клас. І постійно працював, бо дійсно найменша пауза – це шанс для Арона заробити ті чи інші дивіденди ситуативні у вигляді влучених ударів, які судді бачать, звісно ж. Ну от, вдалося втекти з кута принцу Арону. Так, как правило, по прямой отходит Арон. Чтобы достать его, конечно, тут нужна такая длинная комбинация. Хорошая сейчас атака по корпусу. Согнула она соперника. Постійно тисне Макс Бурсак, функціоналка у нього має бути все добре, він добре підготувався до цього бою, серйозні були спаринг-партнери, до речі, всі практично з більших, з важчих категорій, і це не дивно, адже Макс Бурсак все-таки шукав собі спаринг-партнерів десь подібних, десь такого ж зросту, як принц Арон. Не виходить продуктивної роботи в ближньому бою. А от там непогано, дуже непогано діє. Хороша атака, хоча і спрятався за блоком британець, але пробити його вдалося Максу Бурсаку. Так би почаще, що поки що темп не можна назвати високим. Оу. Через руку, ви бачили цей удар. Да, нежданно. Право через руку от Арона. То, чего стоит опасаться, конечно, Бурсаку больше всего. На те же грабли, что называется. Бурсак пока что наступает. Ну, а тут у нас немножко нарушил правила Арон. Делает ему замечание рефери. Ну, треба, мені здається, розкрити Максу Бурсаку свого суперника, принца Арона, десь більш різноманітно діяти, не лише такими от поодинокими випадами з таким стрибком, а все-таки видовжувати свої серії, робити по кілька таких ударів, які можуть примусити знітитися суперника українця. Геннадій Головкін в качестві почетного гостя, чемпіон світу по версії WBA і IBO. В цій же вазі, в якій зараз боксують в ринзі, ну зараз пауза, але в принципі Макс Бурсак та принц Арон. 31 марта він, кстати, в Монако тут теж боксував. Вообще, самый занятый чемпион мира на сегодняшний день среди всех планирует в этом году провести 5 защит. Том Лёфлер, менеджер компании K2 Promotions, отвечает за американское крыло, так сказать. Нові бої, світові перемоги абсолютної якості. Трошечки так, здається, мені пристосувався вже британець до стилю ведення поєдинку Бурсака. І от ви бачите, як агресивно контратакує. Причому це вже не поодинокі удари, а такі серйозні випади. Без претензій на нокдаун чи нокаут, але все-таки влучні акцентовані удари. Push him back, Ас. Push him back.
Ну, кстати говоря, не зря нам показали Геннадия Головкина. Макс Бурсак занимает сейчас пятую позицию по версии WBA. Поэтому, конечно же, я думаю, Бурсак думает о поединке с Головкиным. И даже есть слухи, что американское телевидение заинтересовалось этим поединком. Ну, поки що треба здолати цього високого британського боксера принца Арона. І от добре, що кілька секунд тому Макс Бурсак добре, так непогано влучив правою в голову суперника. І це, я думаю, додасть йому впевненості, адже контроль над поєдинком в жодному випадку не можна втрачати. Це лише п'ятий раунд. От хороший правий прямий, лівий боковий точний від Бурсака. Тут уже хорошенько приложился Бурсак, развить бы атаку. Ну, вот зібрався Макс, дійсно, десь на якусь мить на початку раунду розслабився, а зараз забирає цей раунд, я думаю. Хоча ще майже хвилина у нас, подивимося. Да, не очень удобный соперник для Бурсака, все-таки вязкий он и неудобный во всех отношениях. Хотя сейчас Бурсак вот очень неплохо начинает атаки по корпусу, переводит на голову. Все правильно делает Бурсак, как ему подсказывал его тренер. Именно ударами по корпусу можно опустить руки сопернику. Все это Бурсак умеет делать. Ну а, кстати говоря, по версии WBC, Бурсак сейчас занимает 11-ю позицию. И напомню, что чемпионский пояс Европы по ЕБУ — это, в общем-то, филиал именно WBC. Есть также чемпионский пояс европейский по версии WBA. Now I'm seeing him. When he steps back, he's tired, mate. You got to attack him when he steps back and push him on his back foot. You'll catch him right hands then. Viasat – спонсор супутникової трансляції великого боксу. Viasat буде по-твоєму. Невелика там січечка, здається, мені на носі, так, а так доволі чисте обличчя принца Арона. Ну а тем временем шестой раунд начинается. Не очень доволен тренер, естественно, недоволен тренер Арона. Просит побольше работать. Так вот, кстати, продолжая разговор о WBC, где Бурсак на сегодняшний день 11-й, там чемпионом мира является Серджіо Габріель Мартінес. Ах, непогана серія від Макса Бурсака. Дійсно, він почав наближатися з ударом, не залишаючись, так би мовити, мішенню для свого суперника. І одразу от цей пресинг дався в знаки. Ну, і тут вже намагається прихопити ініціативу британець. Не сильно у него за все выходит. Да, ну Бурсак уже прочувствовал, что у соперника нету жесткого удара. Там показывает, мол, давай атакуй, я готов. Но, конечно, больше нужно думать о своих атаках. Тем более, что Бурсак нам обещал досрочную победу. На какой-то момент, в общем-то, предыдущие атаки Бурсака, ноги у Арона подогнулись. Так что все предпосылки, конечно, для досрочки есть. Надеемся, что удастся Бурсаку все-таки выстрелить как следует. Оттягивается назад. Это защита, конечно, Арона не самая лучшая, но дотянуться Бурсаку тоже не так легко. Зважаючи на зріст Арона, це хороший спосіб, принаймні, не отримати такий потужний удар від Бурсака. Як мінімум. Тут про контрдії не йдеться, але от про збереження здоров'я, так очевидь. І поступово. Хороший лівий боковий. Ну і продовження, к сожалению, нету. Знову клінчують.
Продовжує тис, Бурсак, продовжує. Кто-то из зрителей, может даже это тренер, просит пробить по печени Макса Бурсака. Но действительно, зачастую эта область открыта. У британца можно было бы как следует туда всадить. Ну так, звик вже британець до того, що лівий боковий влучає, або принаймні летить в його голову, піднімає він руки часто, і в цей час печінка залишається відкритою. Це можна буде використати, я думаю, в наступних раундах можна це побачити, ну, з перспективності британця. Да, попытка взяти концовку від британця, но вона, ця концовка, іменно з Бурсаком, як ви бачите. Це серію запускай, а ти один-два удара б'єш, все. Наленош. Собери, сьомий раунд уже. Сьомий раунд. Как ты так бах-бах-бах, он тебя хватает. Попал вроде, хватает тебя. Не давай клинчевать его. И вот это не давай. Доносится до нас голос тренера украинского боксера. Да, не очень доволен снова-таки Гордиенко. Просит быть более активным Бурсака на ближней дистанции. И просит даже сближаться и работать именно здесь. Не давать себя вязать. Ну, это сложно, конечно, сделать. Жан-Поль Бельмондо. Да, любитель бокса, как мы видим. Не вперше ми його бачимо на боксерських поєдинках. Якщо пам'ятаєте бій українця Володимира Кличка проти француза Мормека, там теж в залі був присутній цей почесний гість, блискучий кіноактор. Нові бої, світові перемоги абсолютної якості. Ну що, посмотримо, як Бурсак зараз буде установку тренера исполнять. Непогано переводит. Голова, корпус, снова голова. Макс Бурсак делает все правильно. Главное не отпускать принца Арона. Захищається в глухому захисті. Тут був на ваших екранах щойно Макс. Все правильно. Не треба давати себе бити, і невеличкі паузи такі теж вони потрібні. Іноді необхідно дати вимахатися, так мовити, своєму супернику. Без удару поки що підходить Бурсак. І ми чуємо, доноситься з його кута: не віддавай ініціативу. Да, можно так согласиться даже с тренером, но тут больше не отдача, инициатива, а какая-то пауза в действиях Бурсака. Может быть, это все-таки затишье перед бурей. Мені теж здається, приспав пильність українець свого суперника і потім так влучно і агресивно одразу провів атаку, яку знову ж таки судді помітили, це однозначно. Мы видим даже с дальней дистанции, Макс Бурсак может конкурировать в этом фехтовании джебами. И неплохо это все получается, но, конечно же, все-таки стихия Бурсака – это средняя ближняя дистанция. Там он может запускать разнообразные связки, комбинации, делает это он хорошо и зрелищно. Ну от, власне, таке завдання перед Максом Бурсаком – пройти оцю прикордонну територію, яка є дуже комфортною для британця, коли він викидає свої прямі, і вже починати працювати серіями. Чим довше ти серії, тим більше знічується і втрачає контроль над поєдинком принц Арон. І тут вже можна набирати очки. І навіть спробувати нокаутувати свого опонента. Підстави для цього є. Раунд, you got to win more rounds, yeah. Yeah. You got to, you got to start winning some rounds, mate. Start pushing back. Work. You know when he walks back with a good square on. A good square on, he drops his guard like this, square on. He's attacking them with a straight shot. He'll knock him backwards. But keep it on him though. Don't keep going backwards, mate. Give him the opportunity. Покитнулася голова принца Арона. Від цього удару Макса лівий прямий. Keep it in his face, keep it in his face. Прийшовся в голову.
І от назустріч удар, якого, в принципі, принц Арон не очікував і бачити не міг. Своєобразний британський pronunciation, тут сложно что-то понять, но из того, что было услышано, в общем-то, почему-то тренер Арона считает, что Бурсак устал и просит своего подопечного воспользоваться этим. Возможно, так подумал тренер британца именно потому, что Бурсак немножко снизил темп. Что здесь было? Нокдаун неожиданно отчитывает рефери. Нам с нашей стороны было плохо это видно, но, скорее всего, это был удар по корпусу. Скривился весь Арон, похоже. И тут можно дотиснуть. Можно дотиснуть. Да, тут, конечно, можно было бы доработать. Так удачно начался 8-й раунд для Макса Бурсака. Он идет вперед. И не відновився. Видно, что не відновився, что принц Арон намагается так выкидать удары, там через руку пробувати, але Бурсак сейчас даже не обращает внимания на атаки соперника, на контратаки. Принимает все на себя и идет вперед. І знову по корпусу, от шукає там щастя Макс Бурсак, це цілком природньо. Головне, от на відходах, якщо вже відходиш по прямій, піднімати руки, не залишатися під ударами. Ах, добре, як так з відтяжечкою пробив Макс Бурсак. Да, ну на оттяжки поймав этот удар соперник, самортизировав, поэтому видержав этот выстрел. Да, надеемся, нам покажут повтор. В результате чего оказался в нокдауне все-таки Арон. Ну, от є враження, що відчуває вже добре, так відчув і продовжує це робити свого суперника українець. А от ви бачите, як принц Арон намагається повернути те, що не пропускав в першій половині цього раунду. Не можна залишати ліву надто низько українцю, це очевидно, мені здається. Просто не забувати про це. Небезпечний цей Арон. Да, іноді удачно огризається. Звісно, зараз вже не йде річ, я думаю, о том, що він надіється взагалі одержати победу по очкам. Но нужно бути на чеку. І от зазначимо, що Арон все-таки уважно стежить за Максом Бурсаком, і коли дистанція скорочується, одразу намагається використати цей момент. Ай-яй-яй, не пропускав з гонгом Бурсак. Из угла британца снова доносится разговор о том, что он устал. Работай в середине. Свободно, свободно. В середине. Правой бьешь, заканчивай левой рукой. Так, ну что, здесь не было видно, что там заставило опуститься на колено Арона. А это концовка раунда, где очень удачно на контратаке сработал принц Арон. Давай, 9-й раунд. 4 раунди ще залишається. Якщо, звісно ж, бій триватиме всі відведені 12 раундів. Да, противоречивий вийшов 8-й раунд, хоч там і був нокдаун у суперника, але в той же час Бурсак був не дуже хорош в защиті в кінцівці. Випустив із виду суперника. Знову ж таки, так змазали враження від всієї триохвилинки ці останні кілька секунд, але за великим рахунком, думаю, що все одно раунд залишився за Бурсаком. Так, з учетом нокдауну однозначно, як і в цілому поєдинок, я думаю, йде в одну калітку, що називається, на суддівських записках. Бурсак множество раз проводив 12-раундові дистанції, проходив їх повністю.
Последнее время у него с физикой все хорошо. Он всегда в хороших кондициях. Так что рассчитывать британца на то, что Бурсак там устал и будет расслаблен в концовке, это, конечно, опрометчиво. Он зараз Макс и відкривав голову, нібито так підпустив руку, але вже очікував, що буде удар. І ми бачимо, провалив так свого опонента, дав тому помахати в повітря. И зараз снова продолжает цей тиск, а вот треба бути уважно. Этот правый апперкот достаточно длинный и, казалось бы, сигнализировал об этом ударе Арон, но Бурсак его пропустил. Все-таки усталость сказывается и на реакции. Ну и снова не возвращает левую руку вовремя на место Макс Бурсак. И отходит назад, не в бік, не в сторону, а залишається на линии вогню. Вот это удар по печени. Ливерный удар, так скажем. И тут уже тяжело поднимается Арон. Как я просил пару раундов дальше всадить как следует по печени Макса Бурсака, и он сделал это в 9 раунде. Ну, отлично. Вот, вибить, очікував, коли почне побільше розкриватися, почне побільше викидати ударів Арон, і саме от використав цей епізод досвідчений Макс Бурсак. Два нокдауни – це добре. І потужні удари, акцентовані, ми бачимо, знову ж таки, все туди ж. Да, считанные секунды остались до конца этого раунда. Еще один удар в область печени, что рефери здесь не отсчитывает и делает замечание Бурсаку за удар ниже пояса. Хотя, как по мне, было все четко. Как ты себя чувствуешь? 10 раунд. Понял? Не заряжайся. Легкие, быстрые удары. Возле канатов. Голова, голова, печень. Поздваивай туда. Через локоть даже оно будет пробивать. Ты слышишь, я тебе говорю? И не бросайся, откровенно. Видно, видно. И ловит он тебя. Чего ты начал руки опускать? Не опускай руки. Откровенно идешь. Сам натыкайся на удары. Внимательно смотри за его апперкотом. Он будет кидать апперкот. Дуже чіткі такі. Даже, да, нечего добавить. Поради Гордієнка своєму підопічному. Ну і все більше і більше вечоріє. Все красивее становится с Монако вечерня. Ну а тем временем 10-й раунд. Так называемые чемпионские раунды у нас остаются. Очень близок к досрочной победе Макс Бурсак. В принципе, он уже знает, что делать. Конечно же, это удары по печени. Как мы слышали, тренер просит даже через локоть пробивать эти удары. Ну, другий нокдаун там і був притиснутий лікоття Арона, але саме от трошечки в бік. Ну, він більше все-таки обводящий удар, так, да. За локоть все-таки прийшовся, поэтому... Тому ми бачили результат, такий приємний для нас, такий неприємний для принца. Совсем недавно чемпіон по версії WBA Геннадій Головкін завершив свій останній поєдинок именно ударом по печени. По версии IBF чемпионом в среднем весе у нас является Дэниел Гилл, австралиец. Наткнулся на двоечку сейчас Макс Бурсак. Ну, аж ніяк ще не пливе, незважаючи на ті два нокдауни, принц Арон. Якось, я б сказав так, навіть завівся на ці чемпіонські раунди. Напевно, ще не полишає він надію стати володарем поясу чемпіона Європи за версією EBU.
Да, это весомый пояс в любом случае. Напомним, что предыдущий владелец этого пояса, Джегош Прокса, поляк, вышел на поединок против Геннадия Головкина. Этот бой был показан на телеканале HBO. Один из самых крупных и богатых каналов Америки, который диктует свои условия. И, в общем-то, гонорар зачастую у боксеров складывается именно из денег, которые выделяет HBO. Тоже касается и канала Showtime, конкурента. Ризикнув Прокс, вышел на бій проти такого дуже серйозного суперника. А что делает у нас рефери? Снимает с Бурсака бал. Я не совсем понял, за что. Но это снятое очко ни на что не повлияет. Ну, підходи треба з ударом. Ми чуємо це, каже Гордієнко, спіта. Ринкард Гёл вышла с табличкой под номером 11. Два раунда у нас осталось. Да, были хорошие моменты у британца в этом раунде. Так вот, продолжая разговаривать о телевидении в Америке, насколько оно влияет на бокс, телеканал HBO совсем недавно заявил, что не собирается показывать дальше в платных трансляциях поединки Гильермо Ригондо, одного из лучших технарей в современном боксе, который недавно совсем деклассировал Нонито Данейро. Но бокс, который демонстрирует Ригондо, не устраивает канал, они считают, что он незрелищный и не агрессивный. Что здесь опять у нас наклоняется Арон? Скорее всего, что-то там случилось с ним. Ну, а что случилось, мы не видим. Доктор подошел, но бой продолжается. Ну, треба тут допрацьовувати, треба бути максимально агресивним. Що він і робить, викидає багато ударів. Більшість з них йде у захист, але в будь-якому випадку ця активність не дає проводити свої ці довгі прямі контратаки принцу Арону. І вже аж надто очевидно, мені здається, акцентує свої серії Макс Бурсак на корпусі. Да, не особо маскирует его удары сейчас Макс Бурсак. Об этом, кстати, говорил его тренер, что, в общем, откровенно бросаешься. Хорошо пробил по печени, тут же перевел на голову. Но обратите внимание, что все, что летит в голову Арона, он спокойно держит. Режущий такой удар от Бурсака, уже который раз мы видим, но готов к этим атакам соперника британец, поэтому как следует прижимает руки, защищает печень. Ну і ніби навпіл перерізати, як шматок сиру хоче Макс Бурсак свого суперника. З усіх сил тримається принц Арон. А от як просто як по книзі працює Бурсак. Задоволення можна отримати від цього боксу. Удара і тут же пробіл по печені. Зараз ми бачимо двойка в голову. Не перелик зараз в принцу Арону, хоча він мужньо тримається, треба віддати йому належне. Заканчується 11-й раунд.
цілком заслужені оплески. Ну і послухаємо, що тут кажуть. Ще один раунд залишився. Давай на лицо. Собірись, потільки немного. От це воно. Набрасывай удар. Не старайся сильно ударить. Уже все. Последний раунд остался. Понял? Постарайся вот сейчас понабрасывать удары. У него ребро болит. Надо справа туда лупить. Ребро? Не, не. Не. Ребро. Бей, бей, бей печень. Чуть-чуть похитрее. Дурани его. Покажи туда, ударь в туловище. Покажи в туловище, ударь в голову. Открой его. Давай, откровенно давай. Лупишь по локтю. Давай, молодец. Ну, последний раунд остался. Все, не отдавай инициативу. Ты понял? Сейчас концовочку. Сейчас соберись немножко. Почесні гості, поціновувачі боксу. Ну і зараз, чи виконає установки тренера Макс Бурсак, побачимо останній 12-й фінальний раунд цього поєдинку за титул чемпіона Європи за версією EBU. Саме цим поясом володіє зараз Макс Бурсак і віддавати, судячи з усього, його не збирається. Да, перша защита этого пояса Максом Бурсаком. Как видим, пока что она проходит удачно. На победу по очкам уже можно рассчитывать. Но, конечно, мы хотели бы досрочную победу от Макса. Тем более, что уже дважды был в нокдауне соперник. Неужели не дожмет? Просил тренер по разнообразнее атаковать соперника, пофинтить. Посмотрим. Втомилися вже обидва боксери, але тут треба зібрати всю волю в кулак, як то кажуть, і цими кулаками підтвердити свої спортивні амбіції. Так, на суперника Макс Бурсак, от хотілося, щоб з ударом все-таки він наближався до Арона, який, звісно ж, принц, але стати королем йому сьогодні навряд чи трапиться, бо все-таки дуже сильно налаштований, заряджений українець і продовжує бути першим номером, бути, власне, тим боксером, який доводить те, що справедливо володіє чемпіонським поясом на даний момент. Да, приятно зазнавать, что украинский боксер на сегодняшний день лучший в Европе в среднем весе. Ну, кстати говоря, единственное досрочное поражение у Арона именно в результате ударов по корпусу. Джон Дадди как следует обработал корпус британца и этого не выдержал принц. Мы видим, то же самое пытался делать и Бурсак. Были нокдауны, были падения. Кривился у нас принц. Но все-таки все это выдержал. И не так много времени у него осталось, чтобы дождаться концовки поединка. Небольшой размен. Бурсак идет вперед. Но, конечно, усталость сказывается в действиях обоих спортсменов. Ну, але знайшов кулак Макса щелепу Арона, і це не може не тішити, адже 10 секунд залишається у нас до кінця такої в'язкої боротьби, от рветься в бій чи не запізно Арон, так? І тут вже така рубка на радість усім глядачам. Завершується цей поєдинок, чекаємо висновку, вердикту суддів. Да, ну я думаю, вопросов нет. Награждают боксеров аплодисментами зрители. Видим там и Владимира Хрюнова, от которого совсем недавно отказались Денис Лебедев, Александр Поветкин и еще один хороший крузер Григорий Дрозд. Ну, без своїх топ-боксерів залишився Хрюнов. Незрозуміло, яка у нього буде надалі промоутерська кар'єра, але нас це зараз цікавить якнайменше. Ми чекаємо, чекаємо. Да, осталась небольшая формальність узнати, з яким счетом у нас закінчився поєдинок. Британець, звісно ж, не може бути доволен, і на победу він вряд ли рассчитывает.
Але він вистояв, все-таки продемонстрував характер. Ну і зараз ця хвилююча мить очікування. Там поруч з'явився в ринзі Олександр Красюк. Промоутер українського боксера. Ну і зараз найбільш видовищні епізоди поєдинку останнього раунду передусім. От як добре таким лівим коротким боковим Макс все-таки пробив в голову свого суперника. Ну і яка зарядженість, яка енергія, яка сила в погляді українця ми бачимо. Вдалося йому сьогодні і знайти слабкі місця у захисті принца Арона. І в нокдауні британець побував. Тобто, ну, хіба що достроково не завершив українець цей бій, але в будь-якому випадку пояс, ну, має у нього залишитися. Звісно, що зараз не буде якогось прикрого сюрпризу. And we go to the scorecard. Scheduled for 12 rounds, our three judges scored it as follows. Judge Daniel van der Wielen from Belgium scored it 116-109. Judge Massimo Montanini from Italy scored it 119-106. And Judge Predrag Aleksic from Montenegro scored it 117-108. All in favor of the winner on a unanimous points decision. And still the European Boxing Union middleweight champion, Max the Tiger! Ну що ж, обійшлося без прикрих суддівських рішень. Все чесно, все як є. Нам залишається з вами попрощатися. Пояс чемпіона Європи залишається у українця. Тож для вас працювали Дмитро Лазуткін та В'ячеслав Поночовний. Хороших вам снів і не страшно, якщо вони будуть не про бокс. На все добре!